Ну, а тим часом хтось намагається, поки інші захищають, втекти від відповідальності і від можливості стати на захист своєї держави. Ось наступний приклад про те, як чоловік замаскувався під жінку, аби виїхати до Молдови. Такий випадок стався на Одещині. Під час перетину кордону там затримали 26-річного парубка у жіночому одязі. Ну, а про інцидент повідомили у Білгород-Дністровському прикордонному загоні. Молодик намагався обійти заборону для чоловіків виїжджати із країни. Взявши пояснення із порушника, прикордонники, ймовірно, спрямували його до військкомату. Військовий комісаріат Білгород-Дністровська. Так, розпис? Це то, що ви отримали? Ось тут? Так, так.